14-річний Олексій Андрієв вчиться у Вільнянській гімназії «Світоч». Каже, оскільки освітній процес через війну призупинений, то вдома самостійно займається. Православні князі із південних земель при цьому підтримали входження їх володінь до Королівства Польського. Мені важко без школи, бо не вистачає живого контакту з шителями та однолітками. Вдома я шкільну програму майже не вчу, бо це нудно. В школі це цікавіше. Але це нічого не значить, що я нічим не займаюся. Я читаю книгу «Місто порожніх, дім дивних дітей». Займаюся музикою на комп'ютері, граю на синтезаторі, вчусь грати та вчу історію своєї країни. Мати Олексія Ірина Андрієва каже, класна керівниця надсилає навчальні матеріали періодично та підтримує зв'язок з батьками та дітьми. Мене хвилює, що зараз немає школи, бо був карантин, тепер взагалі війна. Я розумію, що в деяких містах зовсім немає доступу до інтернету. У нас є, але самоосвіта домашня на рівні освіти шкільної програми – це дві різні речі. І як ми будемо все наздоганяти, це я не знаю. 15-річна Софія вчиться в одній із запорізьких гімназій. Каже, що вчителька дистанційно проводить уроки історії. Зараз занять в школі немає, але є онлайн-школи з посиланням на відеоуроки. В принципі, я заходжу туди кожен день, там є розклад. Її мама Анна Петренко пояснює, що вдома з дочкою займається і математикою, аби потім не відставати у навчанні. Уроків зараз дистанційних немає зовсім, тільки дивимося щось по телевізору, або школа онлайн є, вона вчителька кидає посилання, і дитина вже переходить по цьому посиланню і дивиться там уроки. В принципі, є і розклад уроків, але дитині самій важко все це контролювати. Саме для нас сьогодні залишається можливим долучатися через різні мережі. Форми. В першу чергу Міністерством освіти і науки розроблено всеукраїнський онлайн-розклад з 1 по 11 клас. І на сайті міністерства, на нашому сайті, в будь-яких ресурсах ми розповсюджуємо інформацію про цей розклад і просимо долучатись школярів з 1 по 11 клас за можливості, за наявною можливості доступу до мережі саме до цього онлайн-розкладу. Крім того, є ще платформа «Всеукраїнська школа онлайн», яка пропонує телеуроки, там для 5-11 класів. Є освітній проєкт «Навчання без меж», який навіть доступен за межами України. Тобто за різними формами, і екстернатної, і сімейної, і педагогічний патронаж, просто консультації педагогів, які зараз залишаються на зв'язку зі своїми учнями, з батьками в чатах, в вайбері, в телеграмі, в інших різних чатах. Як зазначила Людмила Бухаріна, поки остаточних рішень, як далі відбуватиметься освітній процес, коли завершиться і чи проводитимуть ЗНО і ДПА, немає. Тож, поки, як кажуть Ірина Андрієва і Анна Петренко, батьки школярів, їхні діти вдома займаються саморозвитком і відпочивають. Новини на Суспільному. Запоріжжя.